голосуйте, ми прикриємо. Армійці та ветерани АТО закликали українців прийти на вибори президента. Як Україна поглиблювала Азовське дно та інфікувала море холерою? В Європі порахували, скільки разів збрехали кремлівські ЗМІ. Пожити в бочці з-під текіли і власноруч перегнати горілку. Туристичне ноу-хау в Мексиці. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Двох українських військових сьогодні поранено на сході держави. Лише від початку доби бойовики двічі відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Біля Луганського цілив снайпер, а поблизу Новотошківського противник бив із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А попередньої доби під ворожим мінометним вогнем опинилися селища Новолуганське і Золоте-4. Українські військові гідно відповідають окупантам. За даними розвідки, напередодні знищено двох російських найманців. Ще одного поранено. Детальніше про ситуацію на передовій у сюжеті Геннадія Вівденка. Шукають слабу, так сказати, зону нашої оборони, і звідти вже виходять. Безпосередньо там вони ночують, також за нами спостерігають. Це кадри евакуації пораненого снайпером бійця під Мар'їнкою. У нього поранення середньої тяжкості, а його побратим із сусіднього батальйону загинув. Тактика в них є різна. Буває так, що стріляють, потім група прикриває на відхід снайпера. Буває, стріляє і чекає, щоб хтось підліз. Всі ми їхні, значить, витівки, так би сказати, знаємо. Прораховуємо. Характер бойових дій на цій ділянці фронту наступний. Противник спочатку провокує наші війська снайперським вогнем, мінометним, стріляниною. Потім наші змушені давати вогонь у відповідь, в ході чого противник несе суттєві втрати. Лише за добу противник втратив, за даними штабу об'єднаних сил, 5 бойовиків. На особливо небезпечних ділянках наші спецгрупи розвідників засіли, аби виявити ворожих снайперів. Ми виявляємо, що діє ворог снайперської його групи, ми негайно туди відсилаємо наше підрозділ. Буквально лічені години. Метод протидії снайперам в траншеях – прибирати всі видимі орієнтири. Закон на передовій – пересуватися лише в бронежилетах та шоломах. З боку ворога, за даними штабу, працюють здебільшого російські кадрові снайпери. Але наші в контрснайперській боротьбі зазвичай виявляються сильнішими. Діляють льошки, вичисляють їх. Це дуже трудна робота, це як вища математика, мабуть. І вплоть до того, що снайпер проти снайпера тут... Як піддать, завжди є таке. Закон контрснайперської боротьби жорсткий. Стрілець обов'язково має бути ліквідований. Якщо їх уловити, а потім обміняти і відпустити, вони знову будуть напроти нас. Я зрозумів. Відпускати снайпера вражкового не можна. Да, це вже закон війни, снайпер їх не відпускають. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Віталій Ліщук. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна відкрила пункт пропуску «Золоте» на Луганщині. 1500 автомобілів можуть проїхати через нього за робочу зміну. Там розгорнули 6 пунктів паспортного контролю та створили 12 робочих місць. За перший день КПВВ скористалися майже 1500 людей і 500 автівок. Утім, бойовики гарантувати безпеку на пункті відмовились. Тож там звели бетонні укриття для працівників та відвідувачів на випадок ворожих обстрілів. Українська влада звернулася до тристоронньої контактної групи та місії ОБСЄ з вимогою забезпечити роботу контрольного пункту. Окупаційна влада вкотре довела ворожість своїх намірів, нехтування принципів моралі та гуманітарного права. Не дозволивши і не підтверджуючи режим тиші для забезпечення безпечного та комфортного перетинання лінії розмежування в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду «Золоте». На території Луганської області жодного автомобільного пункту пропуску. Тому для мешканців області дуже важливо отримати хоч один такий пункт пропуску. І ми готові його відкрити вже 3 роки.
Чинні військові в районі ООС та ветерани АТО закликали українців прийти на вибори президента 31 березня. Армійці записали низку відеороликів зі зверненням «Голосуйте, ми прикриємо». Цей соціально-інформаційний проект запустили в Міністерстві у справах ветеранів, щоб підтримати та посилити громадянську позицію суспільства. Голосуйте, ми прикриємо! Сьогодні останній день, коли можна змінити виборчу дільницю. За даними Держреєстру, цим правом скористалися вже понад 240 тисяч громадян. Третина з них зареєстровані на Донеччині та Луганщині. Для зміни місця голосування всім охочим необхідно звернутися до районного відділу ведення реєстру із паспортом та документом, який підтверджує таку потребу. Це може бути довідка з роботи, місця навчання або договір винаймання житла. Українцям, котрі прописані на тимчасово окупованих територіях, достатньо мати при собі лише паспорт. Прийти на виборчі дільниці 31 березня і проголосувати, закликала посол США в Україні Марі Йованович. Відеозвернення оприлюднили на сторінці американського посольства. Дипломат зазначила, що вибори президента будуть демократичними лише в разі активної участі громадян. США підтримують народ України в очікуванні вільних, справедливих і безпечних виборів, які відбудуться в Україні на наступному тижні. І ми закликаємо українську владу, громадське суспільство і всіх громадян внести свій вклад в українську демократію. І якщо ви все ще не плануєте голосувати на виборах президента України, я закликаю вас зробити це. Демократія працює лише за умови активної участі громадян. І вибори – це те, як ми визначаємо, хто буде нашими лідерами. І ми говоримо їм, що очікуємо від їх. Понад 5 тисяч випадків поширення Росією брехні зафіксували у ЄС. З них 2 тисячі стосуються України. Окрім неправдивого висвітлення новин, експерти також виявили дезінформаційну кампанію щодо Азова, яку Кремль розпочав майже за рік до нападу на українські кораблі у Керченській протоці. Зокрема, Москва поширювала вигадки про поглиблення Києвом дна Азовського моря для флоту НАТО та інфікування водойми вірусом холери. Розпускали також плітки, буцімто про наміри США зіткнути Україну та Росію на Азові. На Дніпрі в Полтавській області перекинувся човен. Чотирьох людей шукають рятувальники. Одна дівчина зуміла виплисти. Саме вона викликала допомогу і розповіла, що на воді відпочивала з друзями, трьома хлопцями та ще однією дівчиною. На місце швидко прибули надзвичайники і правоохоронці. Човен виявили за 150 метрів від берега. Людей розшукують досі. У Рівному легковик протаранив бетонний мур і згорів майже дотла. Водія та пасажира автівки з травмами ушпиталили. Камера відеоспостереження зафіксувала, як БМВ мчить на великій швидкості вулицею, а потім врізається в огородження і спалахує. Свідки викликали рятувальників, які встигли витягнути з машини людей до того, як вона згоріла. Поліція встановила, потерпілий в аварії кермувальник – не власник авто. Справжній хазяїн залишив легковик на станції для ремонту, а звідти машину поцупив колишній працівник. Правоохоронці вивчають усі обставини справи та збирають докази. Власне, в той же день, коли цей водій здійснив угон цього транспортного засобу, працівник СТО якби її полагодив, залишив ключі від даного автомобіля в боксі, лише забрав з собою техпаспорт. Власник дізнався про цю подію від друзів, які зателефонували, йому і повідомили, що бачать в новинах інформацію про ДТП. Водій, який був за рулем БМВ, по зовнішнім ознакам, і також він сам визнає, що напередодні вживав алкогольні напої. На Рівненщині між селами Квасилів і Новий Двір напередодні палали очерет та чагарники. Через це на під'їзді до обласного центру обмежили рух транспорту. Міжнародну трасу повністю затягло димом. Вогонь охопив сотні квадратних метрів і вже підступав до будинків. Нажахані жителі викликали рятувальників. Ті боролися з полум'ям понад годину. Хтось підпалив. З громадян України, так.
була загроза житловому сектору. Ми там відбили горять чагарники, ви ж бачите. Проводимо гасіння, все. Зараз на даний момент великої площі немає, є пару очагів невеликих. У середмісті столиці може завалитися будинок, де мешкає понад 500 людей. Ще влітку через аварію тепломережі біля багатоповерхівки зруйнувалася штольня. Відтоді ґрунтові та дощові води підмивали фундамент, і тепер будівля стоїть у небезпечній зоні зсуву. Що планують робити комунальники, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Ночью дом прямо вот живой, он прямо вот весь трещит. Юлія Вікторівна мешкає в цьому будинку вже понад 50 років. Розповідає, останнім часом навіть спати боїться. В стінах полопалась вся проводка, дуже багато трещин. За останні 2,5 місяці дом трещит дуже сильно. Навіть ночью слышно, як рвуться обої і треск. І така ситуація чи не в кожній квартирі цього будинку на 11 під'їздів. Вся стінка відходить, вся в двох кімнатах відходить повністю стіна. Споруда просідає внаслідок літнього прориву штольні. Її колись створили, щоб дім, який стоїть на схилі, не підмивало. Після аварії біля будинку обвалився ґрунт і з'явилися величезні кратери, через які вся дощова вода засікала просто під фундамент. Довгих 9 місяців штольню комунальники не ремонтували. За эти 9 месяцев дом дал дополнительные трещины. Обещали нам прислать комиссию, чтобы с обходом по каждой квартире. 2 недели прошло, и комиссия не пришла. Мониторинг вообще дома должен был проводиться. Должны были по дому закрепить опознаки и мониторить их на протяжении года. Видите, никаких опознаков. После наблюдения этих маяков видна динаміка движення самого здання. Маячки поставили, а будинок не аварійний, стверджують керуючі компанії. Примітно, що ще 2014-го комісія постановила споруда у незадовільному стані і фундамент потрібно зміцнити. І хоча такі роботи ніхто не проводив, стан будинку перетворився на задовільний. Для того, щоб визначити доцільність проведення робіт з укріплення фундаменту, треба провести інженерно-геологічні вишукування, інструментальне дослідження, тобто з'ясувати, чи рухається будинок. Він не визнаний аварійним, і на сьогоднішній день загрози життю здоров'ю мешканців там немає. Нещодавно мешканців шокувала ще одна новина. За 30 метрів від їхнього будинку планують звести 3 високоповерхівки. Застройщик збирається построїти 23 24-етажних дома. Ми боїмося того моменту, да, коли почнеться будівництво, і наш дом буде їхати, або рухне, або з'їде. Тиждень ми намагалися зустрітися з представником Печерської райадміністрації, який відповідає за ЖКГ. Проте поспілкуватися з журналістами він так і не наважився. Тим часом ситуація щодня погіршується, а тріщини в стінах більшають. Тож у будь-який момент ця історія може закінчитися черговою трагедією. Магда Кривяз, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. У житловий будинок поблизу Тель-Авіва влучила ракета з сектора Гази. Поранені 7 людей, серед них 2 дітей та немовля. Прицільний обстріл по селищу Мішмерет розпочався рано вранці. Один із снарядів пробив дах будинку. Той загорівся. Частково зруйновані стіни, вибиті вікна та двері. Вибух також зачепив припарковані неподалік машини. Через атаку прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху скоротив свій візит до США. Це був злочинний напад на Ізраїль, і ми рішуче відповімо. Через інцидент я перервав свій візит до Сполучених Штатів. Я зустрінуся з президентом Трампом за кілька годин і відразу повернуся до Ізраїлю, щоб пильнувати за перебігом операцій. Через циклон Ідай на сході Африки загинуло майже 800 людей. Потужні зливи вирували в країні від початку тижня, спричинили паводки та перебої з електрикою. Понад 500 000 жителів залишилися без даху над головою. В уряді ситуацію назвали критичною. Найбільше понад 400 жертв у Мозамбіку. Зачепила негода й сусідні країни – Малаві та Зімбабве. Там циклон забрав життя більш ніж 300 людей. Дональд Трамп не був у змові з росіянами під час президентської кампанії 2016 року. Про це повідомляє New York Times з посиланням на висновки розслідування, які напередодні оприлюднив генеральний прокурор Сполучених Штатів Вільям Бар. За його словами, у команди Мюллера немає вагомих доказів того, що Трамп незаконно перешкоджав правосуддю. Разом із тим, у доповіді також стверджується –
Москва намагалася впливати на вибори в США в 2016-му через агентство інтернет-досліджень та хакерські атаки. Фінансовий скандал навколо американського президента. Журнал Forbes з'ясував, гроші, які пожертвували на переобрання Трампа, глава держави віддав своєму бізнесу. Дмитро Онопченко про все це докладніше. У 2016-му, тільки прийшовши в політику і вперше заявивши, він має намір балотуватися в президенти, Дональд Трамп дав ще одну обіцянку – витрачати на кампанію свої власні гроші. Мені нічиї гроші не потрібні. Я буду використовувати свої власні. І не потрібні ані лобісти, ані донори. Мені байдуже. Я і справді багатий. Кандидати дійсно за перші місяці кампанії витратив 50 мільйонів з власних коштів. Але потім гроші потекли у зворотній бік, в кишеню до Трампа. Як пише сьогодні Forbes, з коштів республіканської партії вже майже 1,5 мільйона перераховані фірмам, що належать президентові. Дональд Трамп за рахунок своєї власної кампанії з переобрання направив 1,3 мільйона доларів за оренду, їжу, логістику та інші послуги від того часу, як отримав посаду, показав аналіз, проведений Forbes. І поки сторонні донори передали кампанії більше 50 мільйонів доларів, президент-мільярдер не витратив нічого із власних грошей. У сухому залишку 1,3 мільйона коштів від донорів стали 1,3 мільйона грошей Трампа. Forbes з'ясував, президент нібито сам у себе орендує приміщення в Trump Tower, сам собі платить за відвідини своїх же ресторанів, при цьому ще й орендну ставку виставив – $600 за фут. Хоча в сусідній будівлі навіть магазин Gucci – $440 за фут платить. Опитані Форбсом експерти зізнаються, з точки зору закону особливих порушень, можливо, і немає. Але з моральної точки зору це і дійсно проблема. Тому преса сьогодні прогнозує, після цієї скандальної публікації, а її і в теленовинах цитують, спонсори можуть відгорнутися від Трампа. І мова не про бізнесменів, а про його прихильників з глибинки, які по $20-50 у його передвиборчий фонд перераховували. Адже тепер вони зрозуміють, що їхні гроші не моральні цінності, не владу республіканців зміцнюють, а особистий бізнес президента Трампа. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кім Чен Ын може відвідати Росію вже найближчим часом, найімовірніше наприкінці весни. Про це пише «Інтерфакс» з посиланням на колишнього працівника американської розвідки. Візит пришвидшено через невдалий саміт у Ханої наприкінці лютого, на якому Дональд Трамп та Кім Чен Ын не змогли домовитися про ядерне роззброєння Корейського півострова. Минулого тижня в Москві вже побував один із помічників лідера КНДР, який відповідає за підготовку закордонних поїздок Кім Чен Ына. Близько сотні російських армійців висадилися в аеропорту Каракаса. За даними опозиційних ЗМІ, вони прибули 2 військово-транспортними літаками. Це підтвердив агентство Associated Press один із венесуельських посадовців. За його словами, вояки РФ візьмуть участь у переговорах. У Міноборони країни інформацію не коментують. Один лижник загинув унаслідок сходження лавини у швейцарських Альпах. Ще 3 вижили. Одного з них через обмороження доправили до лікарні гвинтокрилом. Потужна лавина зійшла в районі Боверньє, неподалік від кордону з Італією та Францією. У цей момент відпочивальники перебували на висоті майже 3000 метрів. Пожити в бочці з-під текіли пропонує гостям власник готелю в Мексиці. Щоправда, його одіжки величезні і з усіма вигодами для життя. Про незвичайний пансіон далі у сюжеті. Мексиканське місто Текіла відоме своїми широкими полями агави, головним інгредієнтом одноіменного міцного напою. Таких плантацій тут чимало, як і виробників мексиканської горілки. Та один з умільців вирішив використати свої землі не лише для садівництва. На власному полі, просто посеред паростків агави, Карлос облаштував незвичайний готель. Будь-який власник поля може висадити на ньому агаву, то чому ж виробник текіли не може розмістити бочок на своєму полі? За формою та концепцією бочки такі ж самі, як і ті, у яких зберігають текілу. Щоправда, ці значно більші. 34 гігантські діжки діаметром майже 5 метрів займають понад 2 гектари поля. Усередині них є все необхідне для життя, а інтер'єр передає всю колоритність регіону, який живе з виробництва текіли. Зараз ми перебуваємо всередині фабрики текіли, тож я не пропоную вам кімнату, я пропоную вам ціле середовище.
Лікеро-горілчаний завод, на території якого стоїть готель, теж власність Карлоса. Мексиканець, який уже давно став досвідченим виробником напою, пояснює, текіла в бочках набирається кращого смаку, аромату та кольору. Власник готелю сподівається, що перебування в таких своєрідних бочках піде і на користь його гостям. У нас така аналогія. Відвідувачі – це як текіла. Ми вкладаємо людей на відпочинок у бочці і сподіваємося, що звідти вони вийдуть кращими. Тут дуже тихо вночі, ми навіть фотографували це надзвичайне небо. Тут не чутно жодного звуку. Це справді щось унікальне. Окрім цього, щоб повністю відчути атмосферу місцевості, керівництво готелю пропонує своїм відвідувачам виготовити власну текілу. Від нарізання рослин до перегону самого напою. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. На Прикарпатті відроджують давні традиції полювання. Тут влаштували спортивні змагання серед мисливських собак. Їхнє головне завдання – вистежити фазана і не налякати його. Чи упоралися чотирилапі – дивіться далі. Віталій – затятий полювальник. Сюди приїхав із Ремом, псом мисливської породи курцхар. Собаку чоловік тренує з 3-місячного віку. На такому заході вони не вперше. Ці змагання, перш за все, це дуже класно, що у Франківську проводяться перший раз такого рівня заходи. Собака зараз буде працювати по фазану, вона суддя оцінить її майстерність пошуку, стійку його і роботу. Перевірити вміння своєї ради вирішив і Олександр. Раніше на фазана його вихованка ніколи не полювала. Ця порода, вона дуже універсальна. Вона все робить. На полюванні то в неї заєць, качка. Качка в першу чергу вона працює, а по фазану немає в нас угіддя фазана. Нарешті старт. На волю випускають птахів. Їх спеціально вирощували у вольєрах. Щоправда, замість справжніх пострілів тільки імітація. Головне завдання чотирилапих – знайти здобич і показати господарю. За роботою пильнують експерти. Перша перевірка – на слухняність. Собака від вас відійшла, ніби в азарті, да, от, ніби все, я тут шукаю. Я попросив вас підійти до себе. Ви раз підізвали, вона повернулася, розумієте? Собаку забрали з пошуку. По 13 елементах розцінюється собака. Там є чуття, там три графи, є стиль, є швидкість, пошук, правильність, слухняність, постановка. Ну, обов'язковим елементом лягавої собаки, обов'язковий елемент, є стійка. Випробування мисливських собак влаштували передусім для популяризації культури полювання, розповідають організатори. Адже в Україні вона тільки розвивається. Дуже тішимося з того, що представлені собаки. Тих, котрі в Україні ще декілька років тому практично не було. І приємно, що красиве, елітне європейське полювання, воно приходить теж в Україну. Одним із найкращих став чотирилапий мисливець Чернівців. Всього участь у змаганнях взяли понад 20 псів із 5 областей України. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Києві відбулася церемонія нагородження музичною премією «Юна», яка визначає найкращих вітчизняних виконавців. Хто цьогоріч здобув перемогу та в яких номінаціях, бачили наші кореспонденти. Перед початком церемонії нагородження – традиційна червона доріжка та фотосесія. Цього року запровадили три нові номінації в категорії «Хіп-хоп», «Електро» та «Естрадний хіт». Коли ми починали, у нас було 9 номінацій, в цьому році вже 16. То есть рынок развивается, мы с экспертной радой собираемся, обдумываем, какие номинации добавлять. Есть очень много замечательного украинского контента, мы очень рады. На юні гурткаск виборює нагороду другий рік поспіль. Музиканти розповідають, пишаються тим, що в останні роки з'явилося багато нових виконавців, які подають великі надії для розвитку українського шоу-бізнесу. Кожного року в Україні знаходять все більше і більше талантів. І я неймовірно пишаюся тим, що нам дали змогу себе проявляти. Серед гостей були не лише молоді таланти. Репер Серега сказав, що йому хотілося б бачити більше виконавців. Вважає, це створить конкуренцію і вплине на якість музичної індустрії. Тих має бути ще більше. Ми поки не чуємо. Ти чуєш? Ні. Я теж поки не чую. Так, от хтось дише в спину, так, робко, осторожно. Ну, мені кажуть, їх має бути в 3-4 рази більше. Організатори премії розповідають, за останні 7 років від початку існування «Юни» у музичній індустрії відбулися значні зміни. З'явилося багато нових імен, відомих не лише в Україні. За 7, ну, от уже 8-й рік існування «Юни» стільки нових імен з'явилося, які коли-то недавно були новими, а зараз вони вже рулять шоу-бізнесом. Серед переможців премії – «The Hardkiss» та «Маров», які здобули перші місця одразу у кількох номінаціях. Наступного року, запевняють організатори, список номінацій розшириться, тож претендентів на перемогу стане ще більше. Гліб Аврил, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».
Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого понеділка та лише гарного настрою. Побачимося завтра.